Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вечора. Далі коротко про головне. У Миколаївського обласного палацу культури з'явився новий директор. Правда чи ні, що головний лікар Миколаївського обласного онкодиспансеру – корупціонер, дізнавались наші кореспонденти. В рамках проєкту «Безбар'єрна Миколаївщина» стартував курс вивчення жестової мови. Сьогодні президент України Петро Порошенко виступив у Верховній Раді з традиційним щорічним посланням до парламенту. Президент наголосив на незмінності пріоритету вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Там немає консенсусу щодо членства України. Хоча формально двері відчинені, починаючи з Бухарейського саміту 2008 року. Все, що ми здійснюємо в оборонній галузі, ми робимо, міцно тримаючи в руках компас, стрілка якого показує твердо на Північну Атлантику. Власне, компас і є ключовим елементом емблеми НАТО. І він в усьому орієнтує нас на повну сумісність з стандартами Альянсу, причому не тільки у військовій сфері. Ми вийшли на безпрецедентний і як ніколи тісний рівень співпраці з країнами Альянсу, які будемо далі підвищувати, поширювати, поглиблювати до повного досягнення критеріїв членства. Нашою стратегічною метою залишається вступ до НАТО. Петро Порошенко підкреслив, що за 2,5 роки кількість прихильників вступу України до НАТО значно зросла та вже істотно перевищує кількість противників, але все ще спостерігаються суттєві відмінності між різними регіонами. Статус української мови як єдиної державної буде наповнюватися реальним змістом. Президент також наголошує, що єдність країни та консолідація українців як сучасної політичної нації також є головним пріоритетом. Війна зняла з порядку денного багато питань щодо ідентифікації чужих і ворожих українським інтересам символів, традицій і культурних кодів. В рамках закону про декомунізацію демонтовано більше, уявіть собі, 1200 ідолів Леніна. . 26 районів, 987 населених пунктів скинули з себе комуністичні назви, які невидимими ментальними нитками прив'язували їхніх мешканців до колишньої імперії. Законом відновлено справедливість щодо тих, хто присвятив своє життя боротьбі за самостійність, соборність української держави. Історичну правду в питаннях національної пам'яті держава відновила. Президент в своєму зверненні порушив і тему мобілізації. Я особисто не хотів би ані мобілізації, ані воєнного стану. Я бачу зовсім інший план для нашої країни. Але чи буде нова хвиля часткової мобілізації, чи, не дай Боже, повної мобілізації, остаточну відповідь на це питання залежить від Москви. Президент Петро Порошенко наголосив, що в державному бюджеті на 2017 рік має бути передбачено виплату стипендій та державне фінансування навчання на магістратурі у вищих навчальних закладах. Я не пропущу бюджет на наступний рік, в якому будуть скасування стипендій, скасування державного фінансування навчання магістратурі і інші експерименти. Глава держави підкреслив, що Україна має величезний кадровий потенціал IT-фахівців, кількість яких зростає найдинамічніше в Європі. Юлія Анісімова, телевізійні новини Миколаївщини. Повний виступ президента у Верховній Раді дивіться сьогодні на нашому телеканалі о 22:30. І кіт не валявся. Попри доручення прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо термінового ремонту дороги Н-11, траса так і залишається в жахливому стані. Чому затягуються ремонтні роботи на автошляху, намагались розібратись наші кореспонденти. 31 серпня на засіданні Кабінету міністрів України активно обговорювали стан автошляхів Миколаївській області. Особливу увагу уряд приділив сумнозвісній трасі Н-11, яку у народі називають «дорогою смерті». На жаль, на рівні керівників місцевих наших обласних служб, які вже звільнені, і через їх непрофесійний підхід, поки що проблема існує. Питання суто на місцевому рівні. От я хотів би, щоб знали мешканці Дніпропетровської, Миколаївської областей, що Н-11 дорога не ремонтується, тому що
є безвідповідальна позиція місцевих органів влади. Та головною причиною є саме блокування результатів тендеру. Компанія-учасник тендеру, товариство з обмеженою відповідальністю «Південдортех», звернулося до Антимонопольного комітету України зі скаргою про порушення процедури проведення тендеру. Звучали звернення до пана Гройсмана взяти ситуацію під власний контроль. Ми готові розглянути протягом одного робочого дня з того моменту, як ми отримаємо документи по цій скарзі від замовника, тобто від Служби автомобільних доріг Миколаївської області. Відповідний запит їм був направлений. Я просто просив би вашого сприяння в тому, щоб ця інформація була якомога швидко нам надана. Та фірма, яка програла, яка має непосередньо відношення к озвученному министрам, а именно к фирме «Дурлидеру», сегодня подали документы в антимонопольный кабинет, комитет. Только что пообщался с нашим облавтодором. Со стороны Николаева будут сегодня переданы им все документы, чтобы рассмотрели скаргу компании, которая проиграла именно дорогу Н-11, были рассмотрены в кратчайшее время. Володимир Гройсман пообіцяв створити робочу групу, яка виїде в нашу область і вже, так би мовити, на місці розбереться в ситуації. Та попри все, питання не зрушило з мертвої точки. Інформації щодо нового тендеру чи заперечення скарги так і немає. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Вже найближчим часом військові боротимуться зі злочинністю в Миколаєві. Для підтримання громадського порядку та захисту населення від злодіїв вводять військову службу порятунку. За словами радника президента України Юрія Бірюкова, у місті значно зросла вулична дрібна злочинність. Питання почали порушувати не лише на рівні міської влади, а й на рівні Міноборони і Нацгвардії. В місто і область ведуть представників армії та Нацгвардії, які здійснюватимуть патрулювання вулиць пішки. Функції військових не будуть перетинатися з патрульними в інших питаннях, крім захисту порядку. Військові не матимуть права перевіряти документи. Для нормального функціонування сформують кілька патрулів, до яких увійдуть по одному представнику від патрульної поліції і по 3-4 представника від армії або Нацгвардії. Старшим у групі буде патрульний. В зоні АТО російсько-окупаційні війська порушують режим тиші поодинокими обстрілами зі стрілецької зброї та гранатометів. Але на всіх напрямках українські військові цілком контролюють ситуацію. Доказом цього стала цікава знахідка українських військових. Днями у результаті оперативних заходів, проведених представниками Сил спеціальних операцій Збройних сил України, у селі Безгінове Новоайдарівського району Луганської області, що поруч з лінією розмежування, виявлено схрон з боєприпасами. А саме, десятки ящиків з набоями різних калібрів, в тому числі бронебійні та снайперські, сигнальні ракети, тротилові шашки, протитанкові міни, гранати, що вкотре вказує на присутність російського агресора на території України. Як живеться бійцям на передовій в умовах хиткого псевдоперемир'я? Чи притримуються бойовики режиму тиші? Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення України. Вже кілька днів на передовій відносна тиша. Проте десантники одного з підрозділів ВДВ розповідають, напередодні вступу в дію угод про перемир'я побували під масованим обстрілом. Кажуть, що таким чином отримали подарунки від противника наперед. Оце так на всі перекормять. 120-ми закидали. Тут у нас була повністю кухня, її розбила повністю. Вон міни ложились отут везде. Вон, там впереді. Вон небольші. Це не аматори стріляли, це досить такі підготовлені, видать, ну, кадрові військові. В останнє время нас тут серйозно за нас взялись, тому що працювало скільки десь 3 батареї, походу, почти одновременно працювали. Про втрачену кухню не шкодують, однак радіють з того, що ніхто не постраждав. Цим завдячують чотирилапому провіснику, який і попередив хлопців про обстріл. Це наш вікінг, дуже хороший песик. Він так молодий, але зато все він розуміє. Має бути якийсь там десь взрив чи вибух, чи що. Вони вже чують і вже все сповіщають нам. Наприклад, там завчить і вже ховається сам трішки таким макаром. Головне завдання підрозділу – обороняти вигідну позицію та вести цілодобове спостереження за сепаратистами. Спостерігаємо за ворожими позиціями, передвиженнями ворожими. Техніка різна, частенько бачимо ці гаубиці, техсаушки, БМП, танки, мінометні вогневі точки.
Наразі перемир'я з ворогом десантники дотримуються. Однак, знаючи їх підступність, військовослужбовці не сидять, склавши руки. Укріплюють оборону та обладнують запасні бліндажі, аби в разі чого сховатися від обстрілів і втримати ворога. Для укриття, виходить, во время огнєвого контакту, коли контакт від огнестрільного переходу в мінометний обстріл і обстріл з БМП і зенітної установки. Даний бліндаж, виходить, буде в 2-3 наката в прослойкой мешков с глиной. И так, ну, понятно, что сверху будет масс-сеть, маскировка, потому что часто летают беспилотники и делают почти каждый день новые снимки. Миколаївський обласний палац культури має нового директора. Сьогодні відбулось засідання конкурсної комісії, де були розставлені всі крапки над «і». Хто переміг, знає наша знімальна група. За посаду очолити головний культурний заклад області боролись 4 претенденти. Комісія перевірила надані пакети документів, з допомогою жеребкування визначили порядок виступу претендентів і розпочали слухання. Першим став Андрій Мороз. Його досвід роботи, редакторська справа та рекламні агентства. Може, саме це й позначилось на його презентації та розумінні, як повинен розвиватись обласний палац культури. Він зробив акцент на ремонті. Можна скаржитись на непривабливу радянську архітектуру і нестачу коштів на ремонт, але мені зрозуміло одне – місце розвитку містян не повинно так виглядати. Воно має бути зручним, гарним, гармонійним, кожною рисою має диктувати елегантний смак і продуманість до деталей. Презентація іншого претендента була зовсім іншою, навіть контрастною. Юрій Любаров представив план роботи як на рік, так і на п'ятирічку. Тут було розписано все – від можливостей палацу додатково заробити кошти до економії на енергозабезпеченні. Значну частину свого виступу приділив роботі творчих колективів, особливо з дітьми. У перший же рік на базі колективів палацу буде заснована Академія творчості. Їй буде надане право вручення випускникам колективів і гуртків сертифікаційних дипломів і свідоцтв про отримані знання і вміння. Вже є домовленості з творчими вузами та коледжами о співпраці, яка надасть додатковий стимул учасникам колективів, тому що випускникам гуртків буде значно легше навчатись на творчих факультетах, вузах і коледжах. Чинний на час конкурсу директор палацу Марія Дубкіна пішла традиційним шляхом. Розповіла про досягнення, план на рік – це виступи колективів, що були заплановані. Приблизним був і план на п'ятирічку. Програма розвитку палацу на 2017 рік. В 2017 році палацу виповнюється 50 творчих років. Звісно, для нас цей вік позначений ювілеєм. Ювілейний проєкт планується назвати «50 творчих злетів». Проєкт має за мету – відтворити сторінки історії діяльності палацу, але в новому форматі з сучасним поглядом. Наймолодший кандидат Сергій Гололобов акцент зробив не на ремонті та піарі, а на проведенні масових заходів. Обласний палац культури, на мою думку, має свій мати бренд і статус. Я пропоную, щоб він був палацом фестивальним. Тобто саме фестивалі, їх організація, вони будуть популяризувати Миколаївщину як осередок фестивального життя Півдня України. Після виступу всіх претендентів розпочалось обговорення. Тривало воно майже годину. Переміг Юрій Любаров. Його пропозиції комісія вважає найдієвішими серед інших. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Головного лікаря Миколаївського обласного онкодиспансеру звинувачують у корупційних діях, а точніше в розтраті коштів, призначених на проведення модернізації лікарні. Наша знімальна група приїхала до онкодиспансеру, щоб на власні очі подивитися, так це чи ні. Михайло Терзійський очолює онкодиспансер майже 3 роки. Відомий хірург. Багато миколаївців завдячують йому своїм життям. Однак саме напередодні конкурсу на посаду головних лікарів з'являється ця інформація. Приїхали, подивились, побачене приємно вразило. За 3 роки ми внедрили операції по комбінірованій, розширили об'єми оперативних вмішательств при смежних патологіях урогінекологічній, при хірургічній, урологічній, де є комбінірована операція, які раніше, в общем-то, тут не робились. Кількість лікувальних напрямків суттєво збільшилась. Получилось серьезный толчок, потому что преимущественно это были, здесь очень хорошо были развиты гинекологические, маммологические операции, которые проводились здесь всегда в большом количестве, потому что это был поток, потому что это единственное областное гинекологическое отделение, которое оперировало достаточно широко и много. Вот, это единственное маммологическое отделение. Переймається головний лікар і матеріальною базою диспансер.
На сегодняшний день могу сказать, что мы инициировали, здесь находились несколько автомобилей, которые я восстановил с помощью и благотворительных средств, и просто по инициативе, по помощи своих личных взаимоотношений с людьми. Ремонт у відділеннях ми теж побачили, капітальний. Затишні палати, оновлені коридори, поступово оновлюється медичне обладнання, хоча тут є відкриті питання. У нас є відеоторакоскоп для операцій ендоскопічного плану на органах грудної полості. Приобретен він був лет 6 назад. В общем-то, последние 3 года мы здорово обновили свою базу именно инструментарием, который используется при этих операциях. Электрохирургические коагуляторы неплохие. Те, що побачили, доводить, у цьому лікувальному закладі працюють для людей. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 70 чоловік. Тиша та незрозумілі фігури пальцями. В рамках соціального проєкту «Безбар'єрна Миколаївщина» стартували курси з вивчення жестової мови для соціальних працівників і студентів. На першому занятті вивчали тиху мову і наші кореспонденти. Починаючи з 2008 року, з Миколаївського обласного бюджету виділяють кошти на навчання людей жестовій мові. В рамках програми «Безбар'єрна Миколаївщина» як студенти, так і вже працюючі соціальні працівники можуть безкоштовно навчатися соціально необхідному типу спілкування. Сьогодні саме розпочинаються курси, де будуть навчатися жестовій мові вже державні службовці, як нас називають чиновники, для того, щоб дійсно Миколаївська область була для людей, які мають особливі потреби, а законодавство їх називає «люди з інвалідністю», дійсно були прибрані всі бар'єри. Серед людей, які прийшли підвищити свою кваліфікацію, є новачки, які лише розпочинають вивчення жестової мови. За роки існування програми курси сурдоперекладачів пройшли 210 осіб, серед яких вчителі, працівники соціального захисту населення та батьки осіб з вадами слуху. Щодо складності навчання, викладачі заспокоюють. Я не считаю, что сложный язык жестов. Это что говорить словами, что говорить руками. 2 месяца мы будем обучать всех желающих, и я думаю, что они освоят этот язык. Единственная будет проблема, когда есть практика, тогда очень четко понимает и человек и может показать. Цього року охочих освоїти нову для себе мову чимало. Повноцінних 3 групи по 22 особи на вступному занятті опановували ази будь-якого типу спілкування алфавіт. Пришли с университета, хотим повысить свою квалификацию, получить новые знания, так как это вообще для нас новая специализация. Мы раньше с таким не работали. Очень интересно, как пойдет это дело. Мы студенты Чорноморського національного університету. Сьогодні прийшли сюди на ознайомчу лекцію, щоб подивитися на працівників, які працюють з сурдоперекладом. Нам дуже цікаво вивчити щось нове для того, щоб у майбутньому допомагати людям і вивчити цю мову. Повноцінні заняття почнуться 12 вересня. Для більш комфортного навчання групи будуть займатися в різних приміщеннях та в різний час. Кожен студент може обрати для себе найбільш сприятливі умови навчання. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Дякую, що дивилися нас. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. На все добре.